Вікуся народилася з вродженою вадою головного мозку – гідроцефалією. Ця хвороба супроводжується надмірним накопиченням рідини у порожнині черепа. В серпні дівчинці має виповнитися 3 рочки, проте Віка відстає у розвитку. Вона не сидить, не ходить, не говорить і не бачить, реагує тільки на звуки. В місяць Віка перенесла операцію. У череп дівчинки встановили спеціальну дренажну систему – шунт. Якби нам не поставили шунт, так, то головка розпирала б череп від ліквору. От. Так хоч шунт викачує цю воду, що головка нам не росте, але шунт нам потрібен. Є дітки, в яких шунт припиняє там через деякий час качати ліквор, а в нас не припиняє. Коли вже трошки старша дитина буде, в 5-6 років, нам говорили в Києві, в цьому інституті, де робили операцію, що треба буде трубочку в животику продовжувати, бо дитина росте, а трубочка там не дуже є довго. Треба ж буде продовжити, робити ще одну операцію. Дуже ласкава наша дівчинка. Вона не кажуть доктори, що вона взагалі безнадійна. Ну я надіюся, що вона не безнадійна, тому що Бог добрий і Бог завжди посилає нам людей, яких. Які нам підказують, куди звернутися, до кого звернутися, як цей. І дівчинка не може бути безнадійною, тому що вона відчуває кожен дотик, кожен поцілунок, вона навіть її візьмеш на ручки, вона там усміхається. Зараз в батьків дівчинки з'явилася надія. Віку можуть поставити на ноги. Дітям із гідроцефалією допомагають медики в Пекінській міжнародній клініці. Батьки Віки вже зв'язалися з іноземними спеціалістами, і вони погодилися допомогти дівчинці. Але на лікування потрібні гроші, яких у сім'ї немає. Один курс вартує 35 тисяч доларів, а ще плюс реабілітація. У нас з'явився шанс такий, не знаю, 100% гарантії ніхто не дає, але хоч маленький шанс, але є. Щоб поставити її на ноги, щоб вона хоча б трошки покращення було для її, для неї. Просто боляче трошки дивитися, коли такі діти бігають, а твоя дитина не може ні бігати, ні слова сказати. Дуже буду вдячним всім, хто має бажання допомогти нашій донечці. Буду молитися за їхнє здоров'я і дуже прошу, допоможіть нашій донечці, щоб ми могли її поставити на ноги. Всіх недобайдужих дуже прошу. Більше про Вікусю дивіться в програмі «Духовні роздуми» в неділю об 11:40.